На балансі багатогалузевого об'єднання комунального господарства Борнограда перебуває 67 контейнерних майданчиків. Більшість з них будувалися у 2010 році. І за час експлуатації практично половина з них зносилася так, що ремонту не підлягають. Адже виготовлені були з бутового каменю, який, на жаль, не є довговічним будівельним матеріалом. Массовое строительство контейнерных стоянок было в 2010-2011 годах, и в связи с погодными условиями, механическими повреждениями, они постоянно требуют текущего или капитального ремонта. Учитывая тот материал, из которого они состоят, это бутовый камень, он сложен в ремонте, он требует большого расхода цементного раствора, поэтому было принято техническое решение все-таки переходить постепенно на использование шлакоблока. А ще і інші фактори допомагали руйнуватися огорожі, в тому числі і людські. Кладка, вона неровна, підвергалася воздействию вітру, влаги і чого там гріха таїть, і просто валялась по якійсь причині недобросовісними лицами. І тому із 67 контейнерних стоянок порядка 50% прийшли вже в те стан, яке не підлежало ремонту і відновленню. Тож місцева влада вирішила не втрачати ані часу, ані коштів. І замість відживших свої майданчики побудувати нові. Матеріал обрали зручний та довговічний шлакоблок. А ось за їх якісний монтаж відповідають будівельники. Убирались старі стіни, демонтувались, потім виселялася палубка, все армірувалось і заливалось 10-сантиметровим слоєм бетону. Впоследствии, зараз вилажуємося зі шлакоблока, щоб було красивенько, акуратненько. Аби демонтувати та заново побудувати один такий контейнерний майданчик, будівельній бригаді потрібно 3-4 дні. Наразі вони вже завершили роботу на 6 об'єктах в різних частинах міста. Попереду ще 4. На строительство новых майданчиков было выделено 199 тысяч. По смете, по дефектным актам было определено, что на эти средства можно будет построить 10 контейнерных стоянок. Это переулок Школьный, 26, это улица Резьдва Христова, это улица Павлова, на микрорайоне Западный, в районе домов 5, 31, 33, 62, Молодежный, в районе домов 47, 55, 53. І варто зазначити, що робота із підтримкою у відповідному стані контейнерних майданчиків в Борнограді ведеться систематично. Ми цю роботу будемо виконувати поетапно і в наступних роках, щоб міста складування твердих битих відходів не портили внешній вид нашого Борнограда. Що ж стосується заходів, запланованих на поточний рік, то закінчити реконструкцію 10 майданчиків планують вже за 2 тижні.